Вітаю глядачів каналу «Любиме село». Друзі, зараз будете бачити відео, змонтоване з минулої суботи. Дамо три серії в одну, тому що багато людей не бачило, чомусь YouTube їх не пропускає. З невідомих причин, так що монтуємо разом всі серії і показуємо вам. Всім гарного перегляду, зручно сідайтеся. В кінці відео не забудьте підписатися. Так, друзі, перше відео. Такі поросятка, дуть такий вибір великий поросят. Яка ціна на сьогоднішній день? 2200 за голову. А такі більші яку ціну? 2200. Глядачі, кого цікавлять свинки? Ось такі. Записуйте номер телефону. 098 190 55 49. А звідки ви? Раховець. Село Раховець. Телефонуйте, кого цікавить. Вибір великий, собі з дому придбаєте, що вас цікавить. Ось такі є відео з поросятками. Я не знаю, хочу пускати в інтернат. Свинки дуже гарні, всі бачите, ці вже підрощені, великі. Зараз добрий період, треба купляти поросят, тому що і ціна падає, і є вибір великих свиней. А ваші по чому? Яка ціна? Яка ціна ваших поросят за штуку? По 1600 гривень. Ціни дуже сильно впали. Дешевше. 1600 гривень, друзі, це взагалі ціна, чесно, смішна за полоса, але біля них дуже величезна велика праця. А що робити? Чи возити їх це... і раз на базар? Продати на неї люди собі годують. Дивіться, глядачі, людина хоче продати всі поросята, тому що немає часу, коли з ними возитися на базар, і віддає по 1000 гривень. Чесно, свині дуже великі, досить годовані. Який вік? 7 тижнів. Але дивіться, які величезні порося. А можна витягти, будь ласка, оцю льошку витягти? Подивіться, які порося. І так, що кого... Ось такі порося. Так що людина віддає по 1000 гривень, записуйте номер телефону. Оптом, щоб забрати всі. Скільки є штук? 9 є поросят. Кажіть номер. 067 83 37 164. Телефонуйте. Кого цікавить хороші свині, дійсно породна, хороша годована свиня. Телефонуйте обов'язково і забирайте свої поросят. Село Гостів, Тлумацького району. Тлумацький ОТГ питає. Тлумацький ОТГ. Так, цього чоловіка ми вже знаємо. Знаєте? Так. Знімайте. Сьогодні продає також гарні свинки. Діна також плотно займається з поросятами. Коли звідси? Вороню. А де в нас це знаходиться? Село Вороню. Ось як вони їдять травичку гарно. Що за породи такі, що вони червоні? Юрокки, так? Так, це юрокки. Це три в одному, це різоплідні торські. І що? Хай брати і нічого, і нічого. Ось такі поросят. І що? Привет, пришли сюда. Назад не сидите, не ест. Какие дерочки, бачите? Я продал. А это какая цена? По 2000 просадка. Так, такий четвертий відділ. Поросят. Я думав, людини ще. Яка ціна? 1500 гривень.
Кого цікавить такі поросятка, записуйте номер телефону 097-86-900-39. А звідки ви? Королівка. Село Королівка, Тумуцького району. Кого цікавлять такі, можливо, різновидь свиней телефонує? 8 батьків. Ого, 8 батьків 6 льох. Дуже великий вибір, так що вийшли ще в будь-якому виборі. Телефонуйте. Людина. А чим годуєте сирим чи вареним? Дивіться, коло льохи варене стоїть, а ми їм вирізали в дверях цей, то їх їда сухо. Там що, якось так? Сухе. В коридорі їм сухе, вони собі там спляда, коло льохи їдять варене. А що, люцарочку собі їдять? А, та люцарку вони їдять, як кошу, як кидаю, то з моментом нема. Ну. Люцарку вони їдять. Так. Такі, друзі, поросятка є ще одні. Бачите, поросятки дуже всі підрощені, тому що вибір великий. Поколені від тишини їх. Всілка ці проколені. Поколені від тишини, бачите. Ну це гарно їдять травичку, люцарочку гарно їдять. А ваша яка ціна? Олена, що? Яка ціна ваших поросят? За пасічок 2200, Льошка від 2800, це такі великі, то вже підсвинки. А який їм вік? 8 років. 8 тижнів. Це завжди ті самі великі оцього. То пацюк чи Льоха? Це Льошка. Ну, слушки чогось більше йдуть, не такі. Так. Я їх пускаю на дві, вони пасуть. А дрекну, осипки там сирої, дрекну, і куть-куть-куть, і вони всі біжуть до стайні. Ну, от такі петренчики. Щось мають поміж собі. Так, крайне гарно. Свинка. Ну купляють, періодично слину люди купляють, за такі, за таку ціну, чесно, як по 1000 гривень, це смішно за такі поросята, так що, хто придбає собі, купляє свинки, чекайте кожного сезону на початок літа. Ту свиню, за яку ви дасте в квітні, в березні 3000, по червні за такий самий розмір, вже якщо тут відгодуєте своє, дасте 1000 гривень, так що думайте, як вам вигідніше, але на жаль, такий факт. Продавця немає, не знаю, як це на це. Так, отакі красунчики є на свіжому повітрі. Лишилось тільки двоє, бачите, трошечки люди розібрали. Бачу, є пацюк і вроді Льошка. Яка ціна цих ваших? Яка ціна за штуку? 2000. 2000 за порося. Так, порозлягалися собі як самочки. Його поприводного. А ваша яка ціна поросят? Яка ціна ваших поросят? Дві. По 2000. Вони не молоденькі, тим вже по 10 днів, колись по 10, хтось і далі доганяє. Ну. Це порада ландрас. Такі ландраси були. А що ви знімаєш? Так дешево? Такі ландраси перші. Камера так не передає величину, але бачите, які поросята. Десь вже кілограм має до 15.
до 20, так. Тут також поміж щось і Петра, я бачу, там є. А як тебе швидше? Скільки все? Варання старейки, ось. Кипоцючок. Біла степла з Петра, ну бачите, хороші сьогодні виходять, великі такі. Що це за порада? Такі ландраса Петрена, бачите, пов'язані. Дуже хороші м'ясні свині виходять. Швидко ростуть, набирають швидко вагу і більше акцент на м'ясі в них. Тому що ландраси вони ростуть довго, спочатку в величину, потім набирають вагу швидко, а Петрени зразу набирають і вагу, і величину. Це такі можна тобі не поробити, цього патичок десь. Чи нічого? Кому це давати, бо вони Льоху тягають, і Льоха мусить взяти спати то молоко, але не може на одному. Такий сьогодні ринок. Ми на ринку в Тлумачі, Івано-Франківська область, місто Тлумач. Такий вибір поросят. Вибір поросят дуже великий, ціни на них дуже малі, так що кого цікавить, номера телефонів є, телефонуйте, замовляйте, їдьте, купляйте. Бройлер по 90 гривень, 95. М'ясо несучка така по 90. Іспанка по 90. Несучка по 150. І по 120 такі куртки. Скажіть номер телефону. 098-496-018. Телефонуй. Такий вибір курчат. Люди багато мають. Так мене показують з Києва. Я був на Майдані. Я хотів Ющенко. Хлопці, не приймав Англії, Франції, кажуть, а взяв Степан, махає кулаками, то вже біда. Як була Сіцюка, це є, знаєте, на Майдані, помаранчева рідуть. Отакі каченята-шипуни. Є в наявності чоловіка. Там хтось напитав за індики, от є індики. Завтра приїдуть на юності на ринку. Завтра вся птиця буде на юності на ринку. Івано-Франківську, село Хриплін. Хто сьогодні не встиг приїхати на Тлумач, приїжджайте в Хриплін. Індики по 80 гривень. Мастер Грей, така курка. Яка ціна курки? 80 гривень. Курчата. Тут є іспаночка. Хороша іспанка, кардицька гарна. Руланька, водована. По 20 гривень отакі. Бобові курчата по 20 гривень. Так що хто сьогодні не встиг приїхати на Тлумацький ринок, завтра їдьте на Хриплін, на Юнус. Ось дивіться, квочка з цесарками. Яка ціна такої сім'ї? Прошу. Малі по чому? Цесарки. По 60 вам даду, по 50. По 50 гривень цесарочки. І... А квочка? Квочка 300. 300 гривень квочка. Є ось така кучка. Це контингент замброк, ці штуки. Як сиділо, всі і висиділи. Так, хтось мене питав за індики. Є індики? 90. По 90 гривень за штучку. Домашні індики.
Є гуси домашні, такі такі гарні. Яка ціна гусей? А? Яка ціна? 100 гривень. 100 гривень за штучку. Такі кашенятка є, шипунці. По 90 гривень такі кашенятка. Шипуни. Де такі ще? А курчата яку ціну? А по чому курити? По 30 гривень. Дуже великий вибір птиці. Люди тримають. А де ж це спортсмени? Є такі біленькі. Біленькі. Такі ж такі. А де такі бабони? Я ж убила. Є ваші індики по чому? По 90 гривень годину. Гарні індики такі. Це ці коричневі. А ти тако, а тако, тако не можеш тако з хлопцями, що маєш? А наші, я не розумію. А ваші по чому індики? 80. 80, так. А де? Дякую. Знову індики. А ваші індики по чому? 90 гривень такі. Але що це таке фотографуєте? Бред качки. 80. Це шипуни? Шипуни. А ваші по чому? А вони вже зробили. 90 гривень. Але так, що мені посадіє, то їх має більше. Це звалить, тільки чого. Приємно, що вчора ви використовували. Що ви робили? Єйцерний. На травою і чи. Гріб. Гріб, це те, що вам цю спушку. Бо вона затрапить так свою. Я вже дещо підеш, коли свої. Я хоч. Я скажу правду, а що ж таке? В чому гуси ваші? Ні, це ж. Яка ціна? 120. 120 гривень. Домашня гуска? 120 гривень. А це у вас курка чи? Квачка, пан. Беріть квачку. А яка ціна квачки? 300. А що? А курчат скільки? А курчат нема, курчата ще. Жінка взяла, а де жінка має цього цепіка? І вона... Така м'ясна качка. А яка ціна качки, пан? А яка ціна качки цей? Яка ціна качки цей? Яка ціна? 120 гривень така качка. 120 гривень. Ну, 68, 27, 99, 808. Телефонуйте, такого цікавить, великий вибір птиці. Телефонуйте, люди мають різна птиця, так що собі придбаєте. А по 80 не буде? Так, є індики, бурбончики такі. Яка ціна малих? 150 гривень. Кого цікавить, мій номер телефону є, пишіть коментарі. Я номер телефону дав, щоб просто... 300 гривень великий. Хороша газдує, на це приїжджають. Завтра будемо в Франківську. Так, завтра, хто хоче, приїжджайте в Хриплін.
і там придбаєте такі бурбончики. Індики дійсно хороші, людина займається. Має головне, хто не має в голові. Займається. Є ще курчата такі. Так, я тут на роботі, а ну вставай. Міцький Петрик. Петрик має 3 метри висоти. І курчата. 120. 120 гривень така гуска. Курені сучки такі облисані по 100 гривень. Кого цікавить. Так, глядачі, є такі рижики. А це порода цих рижик? Бургунці. Бургунці. Там білий панон і там ось такі. І по чому бургунці ці? 150 гривень бургундія. Так. Ось такі. 500 гривень цей самець білесенький. Ну, помісь, де. Колики помішані. А, непогані. Курочки такі. Так, є кролики такі ще. Касай? 150 гривень за штуку. Є голуби, глядачі. Є голуби. Також будемо щось собі купляти, вже проведемо ремонт голуб'ятні. Якось незвично, що ми цей рік взагалі без голубів. Яка ціна їх? По 100 гривень за штуку. А це лимонне що? Саме? Лимонне саме. А ця пара ж коштує? Качка така, 250 гривень, 2,5 місяця. Яка за порода? Голубий фаворит. Голубий фаворит. Ну це не суть, але не Не так собі літають. Пара бакіні і пара ролєрі. Тут такі були би торіски. 300 гривень більше. 150 менше. А щеплені ще так? Маленькі не щеплені, а більше щеплені. По кролях тут що все. Візьмемо собі самця ще. Ось такого. А плись мені, що це? Це саме чи самка оцей? Оцей. Ага. Глянь, що воно є. Що мали ми слово самця? Самка? Самка. Самка. Самка тут. Главное самки.
можна за це себе збити. А ці краї, ці. Сам, сам, а чи там оці? Оці 32. Ці 32 Слідуючий коло цікавий, дійсно породні кролі, беремо собі пару. Звертайтесь до людини. Породний кій, прощеплений. Номер телефону. Який номер телефону? 096-85-72-115. Беремо собі парочку. Звідси беремо самця, звідси беремо самку. 3 місячні самки у тебе, 3 місяці. Є одна більша. А скільки є? Десь 3,5 місяця дитя. Ага. 3,5. Привезли кроликів додому. Це наш самець, який у нас був. І наш шиншила самець. Ось там він. Він ще на новому місці. Ще йому незвично. Так мають виглядати здорові кролики. Бачите, під ними нічого немає. Там у нас молодняк. Самі самочки. Тут у нас самочка. Кролики вилазять всі наверх. Ось такі наші крилички. Самі самочки. І будемо пробувати щось з цього всього розвести. Ми їх прощепили. Будемо пробувати розводити кроликів. Сьогодні бачили, купили шиншилу європейську. Пару самця і самечку. Зараз вам покажу, яка різниця в трьохмісячних зведених і в двохмісячних шиншил. Між самочками зараз вам покажу. Через камеру особо так вам не можу показати, але от з правої сторони бачите, звичайна кролиця ще ми зведена. Можливо, теж і шиншила там присутня, і невідомо що. А от зліва шиншила, і там маленька також шиншила. От наскільки різниця, так не видно. Через камеру треба важити, або більше, відносно більше, бачите, і голова. Голова більше, вухо більше, сам тулуб довший. Взагалі дуже, я чесно для себе розглядав різні породи. Мені подобається Фландер, Каліфорнія мені подобається. І оця шиншила європейська, досить вона гарно набирають вогу. Бачу, люди від них, за них гарно відзиваються, люди задоволені. Піврічний криль, тушка 3 кг. Досить, це є добре. Вихід з весни. До осені побили і все. Так що будемо пробувати їх розводити. Посадили люцарку, посадили конюшинку. І будемо їх відгодовувати. Так що всім дякуємо, стежте за нами. Дякуємо, хто нас дивиться. Не забудьте підписатись на канал. До нових зустрічей!